Вітаю глядачів телеканалу АТВ. Сьогодні, по суті, ми говоримо із Вадимом Акперовим, першим заступником голови Сумської обласної державної адміністрації. Доброго дня. Доброго дня. Щойно у нас закінчилася нарада щодо розроблення схеми теплопостачання в місті Суми. Були присутні як представники з боку міської влади, так і з обласної влади, але фактично якогось результату, такого конкретного, як мені здається, не досягли. Як ви прокоментуєте цю ситуацію і чому, на вашу думку, вже 2 роки в місті Суми немає цієї схеми? Насправді дуже величезна проблема сьогодні стосовно схеми теплопостачання міста Суми. Можливо, хтось думає, що це не важливий документ, але це фактично основа всього теплопостачання, яке відбувається сьогодні, централізованого теплопостачання, яке відбувається в місті Суми. Як ви вже зазначили, були дійсно представники, але це люди, від яких напряму не залежить виконання тих домовленостей, які були досягнуті попередньо. Дуже прикро, що сьогодні не було ні міського голови, ні першого заступника міського голови, ні людей, від яких фактично залежить цей процес. Ми зі свого боку неодноразово наголошували на тих проблемах, які сьогодні є в місті, і як і минулої весни, починаючи від проблем з котельною північного промвузлу, з котельною, яка залежить напряму від сьогодні Сумського СНВО, і ситуація там, м'яко кажучи, не покращується, тому що борги сьогодні по газопостачанню зростають у котельні, і навряд чи вона вирішиться позитивно найближчим часом. І коли ми говорили навесні ще минулого року про те, що, можливо, будуть проблеми, на них ніхто не реагував. Потім, коли ці проблеми восени вже на початку опалювального сезону все ж таки відбулися, то тоді область була потрібна. І тоді міський голова і заступники були на кожних нарадах і говорили, давайте якось вирішувати. І дякуючи там Миколі Олексійовичу Кличку і зусиллям його особистим, це питання тимчасово, ще раз наголошую, тимчасово було знято. Тобто було запущено газопостачання, була запущена котельна, і фактично ми не допустили там зриву опалювального сезону, не допустили там повторення другого Алчевського. Хоча попередньо, знову ж таки, навесні про це наголошували. Далі знову обласна влада стала не потрібна сьогодні, і ніхто не чує, навіть, ви ж бачите, сьогодні не виявили, скажімо так, політичної волі прийти на нараду і вирішувати спільні проблеми. Ми, зі свого боку, жодного разу не розділяли і на там жителів міста Суми, жителів області, тому що місто Суми – це фактично обласний центр. Це лева частина людей, які проживають, велика частина нашої області. Ми ніколи не розділяли на Суми чи області, і коли в будь-яких нормальних країнах спочатку йдуть загальнодержавні інтереси, загально, скажімо так, людські, тобто інтереси області, потім вже політичні якісь амбіції і проекти. І там, де потрібно консолідувати свої зусилля, як показує практика цивілізованого суспільства, люди об'єднуються заради досягнення певних цілей. Чого хотілося бачити сьогодні і від міської влади також. Але, на жаль, маємо ситуацію, яку маємо. Щодо схеми теплопостачання, знову ж таки, повертаючись, котельно-північного промвузлу – це така маленька проблема в тій купі великих проблем, які сьогодні існують в місті. Сьогодні та схема постачання, яка була, вона вже фактично втратила чинність. 2 роки місто Суми працює без затвердженої схеми постачання. Сумський державний університет на відкритих торгах переміг і готовий виконати цю роботу на замовлення Сумської міської ради. Але для того, щоб виконати цю роботу, їм потрібно дати вихідні дані, які сьогодні надані лише в обсязі там приблизно 20%, як, знову ж таки, констатував, це не мої слова, це слова Сумського державного університету, його представників, які були присутні на нараді, і на питання, чому вони досі не завершили, таку дали відповідь. Ця інформація не надана. Чому вона не надана? Можливо, для того, щоб не показувати, як формується тариф. Адже без схеми постачання важко розрахувати дійсно правильно той тариф, який сьогодні затверджений в місті Суми. І якщо говорити про там НКРЕКП або про інші органи, які контролюють, вони фактично перевіряють дані, які надані, і повноту цих даних. Да, вони не перевіряють їх сутність. Те, що подавала міська рада, скажімо так, на базі цих даних був затверджений тариф. Тому це також величезне питання,
Як він розраховується? Без нової схеми теплопостачання це важко буде зробити. Знову ж таки, ми почули про те, що завищені сьогодні потужності, які декларує теплопостачаюча, теплогенеруюча організація сьогодні в місті Суми. На питання, чому немає нової схеми, представники міста відповідають, а чим вас не влаштовують там дані 2011 року, адже там з 2011 року в місті Суми, якщо нові будови будувалися, то вони були з автономним опаленням, ви ж бачите, начебто там Сумстрой, Федорченка, ті компанії, які будують, вони не використовують сьогодні централізоване опалення. Окей, тоді постає логічне питання, а звідки ж тоді зросли потужності майже там в два рази сьогодні, ті, які декларуються, ті, які закладаються в тариф. Адже будинки будуються з автономним опаленням. Нового нічого того, що приєдналося б до схеми теплопостачання, немає. Звідки взялася ця цифра? Це перший момент. По-друге, ми величезні кошти сьогодні вкладаємо і з міського бюджету, і з обласного бюджету в тепломодернізацію. Сьогодні тема тепломодернізації, утеплення приміщень, заміни там тих же вікон енергозберігаючі, заміни багатьох цих моментів, які економлять тепло, фактично дуже великі кошти ми вкладаємо в ці моменти. Ми вкладаємо великі кошти в енергозбереження, а фактично нас зростає потужності. Нового не будуємо нічого, щоб підключалося до центрального опалення. Вкладаємо в енергозбереження, потужність зростає. Звідки? Виникає величезне питання, в тому числі і для правоохоронних органів, можливо, це просто така цифра на бумазі. Стосовно переведення на альтернативні джерела опалення, так, дійсно, ми вже в минулому році запустили по дитячій обласній лікарні проєкт, там за кошти інвесторів було збудоване обладнання, змонтоване, і фактично сьогодні дитяча обласна лікарня має автономне опалення. Там запустили гарячу воду, знову ж таки, про яку говорили неодноразово, про те, що ви там нам закидали те, що ви хизуєтесь там гарячою водою у 21 столітті. Вибачте, її не було там 10 років і не функціонувала. Зараз нормальна температура там взимку, це може перевірити будь-який мешканець міста Суми, який приїде. Там є гаряча вода, там є опалення, там витримані всі санітарні норми з цього приводу. І ми говоримо, давайте далі продовжувати цю практику. Ми фактично пропонуємо місту Суми за власний ресурс, за власні кошти, навіть не за власне, за кошти інвесторів, яких сьогодні долучає область, автономізувати декілька закладів. Відповідно, навантаження на систему теплопостачання міста Суми знизиться. Тим самим не потрібно буде шукати вже альтернативних джерел і думати, як забезпечити опаленням величезні об'єкти комунальної власності. А є ці інвестори? Інвестори є. Просимо, передайте, будь ласка, нам ті мережі, які сьогодні є, вони ж з'єднуються, лікарні, передайте власність області, і ми їх задіємо. Також там якісь проблеми виникають, постійні відписки. А чим вони пояснюють? Не знаємо, чим пояснюють. Тобто тут, знову ж, якісь політичні ігри, мабуть, близькість виборів, наближення президентських виборів або виборів там Верховну Раду, хоча вони ще далеко, дає про себе знати. Адже логічних причин, скажімо так, відмовляти нам сьогодні в тому, ми пропонуємо, хлопці, дайте нам, по суті, віддайте ті мережі, ми саме зробимо опалення, автономізуємо, не потрібно буде вам думати, як запускати ці лікарні, як топити. Кажуть, да, гарна ідея, але на офіційні пропозиції і до офіційних моментів, на жаль, не переходимо. Тому тут позиція не зрозуміла. Знову ж таки, ми всі розуміємо, що котельна північного промвузлу, вона питання свої не вирішить, і СНВО, тому що вона є невід'ємною частиною заводу. Борги заводу зростають. На наступний опалюваний сезон також ця проблема буде. І ті, м'яко кажучи, непрофесійні заяви стосовно того, що ви будете робити, коли ми задавали питання міській владі, якщо завтра котельна північного промвузла не зможе працювати, говорили, та ми там перемичку якусь зробимо. Профільний заступник про це говорив, ми там зробимо перемичку і будемо опалювати тими можливо потужностями, які сьогодні є. На суми теплоенерго мається на увазі. Яким чином це зробити? Повинні розрахунки, повинна розрахувати, розрахована бути потужність. Знову ж таки, ну, тієї котельні. Повинна бути схема теплопостачання, щоб зрозуміти, скільки додаткового навантаження буде на ту котельню, яка сьогодні існує, яка в оренду передана, да? Приватні компанії, для того, щоб вистачить цієї потужності, щоб забезпечити. І знову ж таки, навіть в цьому контексті ми говоримо, так ми ж таким чином, якщо ми автономізуємо обласні заклади, зменшимо потужність і навантаження на загальну систему, вам менше прийдеться вже думати, де шукати ці резерви. І за цей період давайте спільно робити. Ми автономізуємо свої заклади, ви розробляєте схему теплопостачання і шукаєте альтернативні ресурси, резерви для того, щоб забезпечити місто теплом. Закінчиться все дуже, дуже погано. Може закінчитися.
закінчиться, може закінчитися колапсом. Цей опалювальний сезон, можливо, ще витягнемо на там особистих домовленостях і лімітів, ну, знову ж таки, завдяки тим гарантіям, які там особисто Микола Кличко давав, як голова адміністрації, і просив їзди в Київ, щоб все ж таки не створювали таких прецедентів, і там поступово будемо шукати моменти, як вирішити питання, скажімо так, з погашення боргів. Але проблема нікуди не дінеться по тій динаміці, яку ми бачимо вже. І наступний опалюваний сезон знову ж таки постане питання. Оскільки ця котельня фактично приватна і вона належить СНВО, прямо вплинути не буде можливо. Тоді логічне виникає питання, а що ж робити? А робити потрібно дуже просто. Потрібно передати і реорганізувати цю систему теплопостачання таким чином, щоб прямо місто могло на неї вплинути. Є сьогодні сума теплоенерго. Потрібно сідати і рахувати. Повертаємося до наукового обґрунтування схеми теплопостачання міста Суми, в якій потрібно розрахувати ту потужність, яка потрібна, щоб забезпечити частину міста, яка опалювалась від котельні північного промвузлу. Потрібно прорахувати потужності суми теплоенерго і зробити план переходу від котельні північного промвузлу для того, щоб повністю всі ці моменти зосередоточити нас можуть, звісно. Ну, знову ж таки, потрібно розрахувати. Сумський державний університет взяв на себе цю функцію. Він може це зробити, але ж ми не можемо отримати вихідних даних від міста Суми, на жаль. Вже в грудні місяці голова обласної державної адміністрації був присутній міський голова, потисли руки, домовили, що все, ми всю інформацію надамо. 2 місяці пройшло, жодної інформації не надано. Давайте про ще одне важливе питання для уже не тільки жителів нашого міста, а й області – це ремонт доріг. Цього року було виділено 573 мільйони, правильно, з дорожнього фонду. Це на 25% більше, ніж минулого року. Які дороги будуть відремонтовані цього року за планом? Ми нещодавно мали публічний звіт стосовно минулорічної діяльності, говорили про те, що багато це чи мало від, ну, ті дороги, які були відремонтовані в минулому році. Ми всі зараз побачили з потеплінням, що по багатьом ділянкам дороги в області разом зі снігом посходила і дорога, те, що було полатано. Да? І є взагалі розуміння того, що потрібно відходити від таких от ремонтів, там ямкового ремонту. Дійсно, там, де це неможливо зробити швидко, потрібно робити ямкові ремонти, але глобально потрібно ставити питання капітального ремонту доріг. Коли там 15 років ніхто або 20 не приділяв увагу капітальним ремонту доріг, ну, де ви чули за останні, там, не знаю, якщо там брати до 2016 року, щоб десь були збудовані нові дороги. Фактично, по країні такого не було. Це не буде марним витрачанням грошей? На один рік ремонту вистачає ямкового? Правильно. Ми сьогодні маємо фінансування, маємо повноваження передання першим обласним адміністраціям з цього приводу, маємо достойне фінансування. І ви бачите, що воно кожного року збільшується близько 25%, кожного року маємо прирости. Там рекордні фактично. Фактично, як ви вже сказали, там більше півмільярда гривень сьогодні буде витрачено на дороги в Сумській області. І ми прихильники того, щоб все ж таки робити капітальними ремонтами певні ділянки дороги. Ми розуміємо, що ми за один рік не відремонтуємо всі, але ми досить прозоро, для чого і провели цей захід, показали, що дивіться, є стільки та коштів у нас. Давайте тепер ми цю інформацію довели до районів, щоб вони показали, що першочергово. Тобто ці кошти і на наступний рік будуть збільшуватися, і кожного року будуть прибавляти 25%. 50, 75, 100. Да, до тієї суми, яка була виділена. Тому зараз ми звернулися до всіх і голів адміністрації, до представників органів місцевого самоврядування, для того, щоб вони визначилися і сказали, що для них першочергове. Потім цей перелік буде надісланий в Укравтодор, там затверджений фактично. І відповідно в співпраці з органами місцевого самоврядування, з представниками влади на місцях, будуть визначені пріоритети. Цю суму, яка виділена в Сумській області, будуть відремонтовані дороги. Таким чином, за найближчі там 5 років ми плануємо все ж таки провести до нормального стану інфраструктуру в області. Є загальна державна також стратегія, яку декларує сьогодні президент, про неї говорив і прем'єр-міністр України, про те, що є обласні центри, які за найближчі 5 років уряд хоче з'єднати повністю нормальними дорогами між собою. Тобто зараз чітко розподілили повноваження. Є на службі автомобільних доріг залишилися повноваження в розрізі державних доріг. Місцеві дороги передані обласним державним адміністраціям. В минулому році, наприкінці року, створена заснована обласна державна адміністрація, державне підприємство «Дороги Сумщини», яке буде займатися фактично місцевими дорогами.
Тобто ми розподілили державні дороги в службу автомобільних дорог, місцеві дороги в державне підприємство «Дороги Сумщини». Ту стратегію, яку задекларував сьогодні прем'єр, виконує служба автомобільних доріг, і вони найближчим часом з'єднають всі обласні центри нормальним сполученням, якісним, дійсно європейської якості. Сьогодні це можна побачити по минулорічній роботі на трасі Охтирка-Харків. В цьому році в планах служби автомобільних дорог ремонтувати Охтирка, точніше Суми-Полтава. Це якраз та ділянка від Охтирки до Сум. І якщо ці роботи будуть виконані, зараз там є певні труднощі, я знаю, з проектними роботами, не на всі ділянки є проєкти. Якщо вони виконають цю роботу, то фактично від Сум до Харкова ми будемо мати гарну дорогу, якісну, сучасну, нову дорогу. Та сама ситуація. В цьому році певні роботи на трасі так званій Суми-Полтава, але це ділянка від Сум до Охтирки, тому що від Охтирки до Харкова вже дорога абсолютно нова, і в цьому пересвідчилося вже кожен мешканець і Сумської області, і Харківської може на цьому пересвідчитися. В планах в цьому році відремонтувати ділянку, можливо, не повністю від Сум до Охтирки, тому що на деякі ділянки немає проєктів сьогодні, вони виготовляються. І таким самим також є наступний пріоритетний напрямок – це з'єднати Суми зі столицею. І це стратегія служби автомобільних, точніше, це стратегія уряду, яку втілює в життя служба автомобільних доріг. Наше завдання, щоб до цих доріг, які з'єднують обласні центри, поступово зробити нормальне сполучення з містами і селищами в області. Тобто до тієї мережі, яку будують на державному рівні, ми повинні за ті кошти, які передані нам і відповідно до наших повноважень, зробити нормальне сполучення і приєднати до цих центральних доріг. І таким самим є досить чітка і зрозуміла стратегія на найближчі там 5 років, як зробити сучасну інфраструктуру. Адже сьогодні ми ж всі розуміємо, що без сучасної інфраструктури не буде притоку інвестицій, тому що це перше і найголовніше, на що звертає увагу інвестор, чи можна взагалі доїхати. На жаль, Суми так географічно розташовані сьогодні, і щоб навіть по методиці нема перспективи, скажімо так, в найближчі роки отримати там сучасний аеропорт в місті, тому що є поруч Харків, є там Полтава, є сьогодні невелика відстань фактично до київських аеропортів. Тому ми розуміємо, що в пріоритеті нам потрібно розвивати залізницю і також дорожні сполучення. І коли ми говоримо, спілкуємося з іноземцями стосовно того, навіть щоб приїхати до Сум, вони кажуть, там від аеропорту ж навіть дорога плоха, або з Харкова, або з того ж Борисполя, да? То я думаю, що ні в кого немає сумнівів стосовно того, що дорожня галузь – це основа інфраструктури країни, основа притоку інвестицій, фундамент, на якому буде базуватися подальший розвиток. А з районами на умовах співфінансування, да, робить? Так, з районами є окрема програма 50/50, як і в минулому році. Якщо органи місцевого самоврядування виділяють кошти, то ми з обласного бюджету 50% будемо додавати. Зараз у нас реформа децентралізації активно впроваджується, і нібито вона має давати переваги, дає більше повноважень на місцевих рівнях, але в той же час є факти неефективного використання коштів на місцях. От як часто доводиться з цим зустрічатися у нас в області, чи є якісь такі випадки Є сьогодні випадки. На жаль, як ви правильно зазначили, що триває реформа децентралізації, але вона не завершена. І на останньому форуму органів місцевого самоврядування, де був присутній голова держави Петро Олексійович Порошенко і Володимир Борисович Гройсман, і саме прем'єр наголошував на тому, що ми повинні до 2020 року завершити цю реформу. Адже маємо, на жаль, такі непоодинокі випадки по країні. Коли держава віддала кошти, віддала повноваження, віддала фінансування, але фактично немає механізму контролю. Взагалі, в класичному розумінні цієї реформи, як вона повинна, чим вона повинна бути завершена. Тобто це створення 100% покриття країни об'єднаними територіальними громадами, це потім реформування районів, зменшення кількості районів і, скажімо так, укрупнення цих районів, введення інституції або префектур, тобто представництво президента, скажімо так, і яким буде належать контрольна функція. На прикладі наших там партнерів із Європейського Союзу можна побачити в європейських країнах, як працює така модель. Тобто держава віддає кошти, віддає повноваження, але залишає за собою функцію контролю. Вона дивиться за рішеннями місцевих рад, які приймаються, за використання
використанням коштів. Якщо бачу якісь, там, скажімо, на думку представника президента, незрозумілі дії або некоректні, або незаконні, або там, можливо, неефективне використання коштів, ця людина або цей орган може призупинити це рішення і направити ці матеріали на розгляд до правоохоронних органів або до суду. І якщо це рішення буде підтверджено, то тоді понесуть відповідну відповідальність. Якщо ні, розблокується, далі буде продовжена ця робота. Тобто ці процеси плануємо завершити до 2020 року. На жаль, зараз так, є такі випадки по області, і там в Великописарівському районі було зараз, не хочу конкретизувати, там, хто був присутній на колегії обласної державної адміністрації, чули про ці випадки. Ми розбираємося, дані доручення голови обласної державної адміністрації, адже хоч реформа не завершена, але ніхто не відміняв сьогодні роботу правоохоронних органів. Є Держаудитслужба, є сьогодні там Рахункова палата, є і та ж сама Національна поліція, яка має в своїй структурі там управління захисту економіки. І по таким, скажімо так, діячам дані доручення голови обласної державної адміністрації розібратися в цих процесах, і якщо там насправді є факти неефективного використання або факти злочину, притягнути таких людей до відповідальності. На жаль, з одного боку, реформа децентралізації, це, знову ж таки, визнана всім світом сьогодні, європейськими країнами, одна з найуспішніших реформ, яка відбувається в країні. Багато президентів і членів уряду обіцяли віддати ці повноваження на місця, але єдиний, хто це зробив, це фактично діючий президент, діюча команда, яка розпочала ці процеси і віддала той ресурс з центру на місця. Але з тим самим ми відкрили такий ящик Пандори для популістів, які можуть на волні популізму прийти до влади, там, наговорити багато неправдивої інформації людям, люди обирають таких керівників, особливо це стосується сільської місцевості, тому що в містах люди більш обізнані і розуміються в процесах. В селах, в сільській місцевості є такі випадки, коли приходять на волні популізму люди до влади і потім не знають, що з цим робити. Або в власних інтересах використовують, в Сумській області є такі випадки, коли там займаються підприємницькою діяльністю, обробляють там якусь невеличку частину землі, і йому не вигідно просто думати про інтереси громади, він прийшов до влади, щоб захистити свої бізнес-інтереси. Але хотів би наголосити, що ми зі свого боку не дозволимо таким чином поступати з громадами. Будемо контролювати, і нам, я думаю, вистачить все ж таки сили і повноважень, щоб таких недолугих керівників привести все ж таки до, скажімо так, нормального стану, і щоб вони почали працювати на інтереси громади. Або ставити гостро питання про те, щоб припиняти повноваження таких керівників.